Доброго дня! Ми продовжуємо з вами вивчати материки. Минулого разу, останній раз, коли ми з вами бачились, ми брали Північну Америку. Говорили про те, де вона розташована, які океани її омивають і які там природні умови. Сьогодні поговоримо про природні зони, які є на материку, а також, звичайно, про тварин і рослин, які населяють його. Отже, на території Північної Америки є такі природні зони, як арктичні пустелі, тундра, тайга, мішані широколисті ліси, степ, лісостеп та пустелі. Взагалі, природа материка дуже багата та різноманітна. Отже, ми почнемо з найхолодніших місць, оскільки Північна Америка лежить у північній півкулі і досить високо, досить близько до полюса, то там є райони та місця, де дуже-дуже холодно. Отже, в зоні арктичних пустель в основному дуже бідна рослинність. Зрозуміло, через те, що холодно і надто мало опадів, надто мало вологи. І в основному там трапляються мохи, лишайники і все. Тобто якихось травянистих рослин там немає. Серед тварин там мешкають лемінги, а ви пам'ятаєте, це такі невеликі мишки, які люблять ховатися в снігу. Також там є різні морські тварини, тюлені та моржі, і крім того, білі ведмеді, які вам добре відомі. Проте, на жаль, на сьогоднішній день вони відносяться до червоної книги. Їх вже стало на планеті надто мало. Наступною природною зоною буде тундра. Тобто вона лежить нижче арктичних пустель. Отже, у тундрі трошки стає уже тепліше, тобто природні умови трошки змінюються і урізноманітнюється рослинний і тваринний світ. І тому там можна зустріти карликову березу, вільху, брусниці і, власне, ці рослини будуть вже багатшими, будуть вже значно більшими. Оскільки більше є рослин, то більше тварин там і буде мешкати, бо вони будуть мати що їсти. У тундрі мешкають північні олені, карибу. Також дуже зрідка трапляються вівці, бики. Наступною природною зоною є тайга. Ми вже з вами вивчали цих три природні зони, які ми вже обговорили, в тому числі і тайгу, коли вивчали материк Євразія. Так от, природні умови в цих природних зонах не сильно відрізняються, лише в деякій мірі відрізняється водовий склад рослин і тварин. Отже, як ви пам'ятаєте, тайга – це в основному хвойні ліси, досить густі хвойні ліси. І в Північній Америці це є так само. От тільки там є деякі інші цікаві види дерев. Наприклад, є таке дерево, яке називається дугласія. Воно відноситься до хвойних дерев, і вік цих дугласій може становити до 1000 років. Тобто вони досить такі довговічні дерева. Стосовно тварин, то у тайзі водяться чорні ведмеді, ведмеді-грізлі, вовки, рисі, лисиці, олені-вапіті.
Також поширені дятли, зайці і такі, тобто тут вже в нас лісові твари поширені. Наступні це мішані та листяні ліси. Назва говорить сама за себе. Мішані – це коли в нас хвойні і листяні дерева разом, ну і листяні тут зрозуміло. Що у цих лісах в основному росте? Росте там дуб, бук, липа, осика, береза. Добре знайомі нам дерева, які трапляються і в нашій місцевості також. Також є дуже багато видів клена – червоний, сріблястий. І стосовно тварин, трапляються опосуми, такі досить цікаві тварини, а також трапляються скунси. У лісі ще живуть дикобрази, і це такі тварини, які у нас не поширені, і вигляд вони мають досить цікавий. Я думаю, можливо, десь у мультфільмах ви деяких із них бачили, або у книжках, або у мультфільмах. Також наступними природними зонами, про які ми поговоримо, буде лісостеп та степ. В Україні також є степи та лісостеп. Ми про них говорили на початку року. Тобто, якщо пригадаєте природні умови, які у степах, то там досить тепло і мала кількість опадів. В лісостепу вже трошечки більше вологи, і за рахунок того там більше рослин. Отже, хто там мешкає? Мешкають тварини, котрі люблять переходити з місця на місце, в основному багато травоїдних тварин. Власне, наприклад, досить поширеними там є бізони, і вони, власне, мігрують по різних куточках. Стосовно ще степів, то в Америці вони є дуже сильно розорені, тобто люди використовують їх як поля. За рахунок цього тваринний і рослинний світ дуже страждає. Наступна і остання на сьогодні природна зона – це пустелі. У пустелях Північної Америки ростуть терень, кактуси, агави. Агави – це ніби такі великі алої з дуже величезними листками, які ростуть прямісінько у піску, наприклад. Також з тварин дуже багато різних гризунів, хом'яків, ховрахів. Також навіть можуть траплятися і кролі. Також мешкають різні ящерки, гримучі змії і трапляються койоти та пуми. Койоти можуть мігрувати із степів до пустель. Звісно, койоти і пуми є хижаками. Також, звичайно, на материку займаються охороною природи. Там є багато природних національних парків. Через те, що материк є дуже великим за площею, то на ньому велика різноманітність тваринного і рослинного світу, який, звісно, треба оберігати. Добре, на домашнє завдання вам потрібно буде зробити вправу четверту та п'яту на сторінці 25. Зображення я ось тут прикріплю, тобто якщо у когось з вас немає з собою зошита, просто спробуйте з екрану глянути, там табличка, і потрібно з'єднати назви тварин. Тобто можете взяти звичайний зошит і переписати ту табличку в звичайний зошит, і таким чином у вас буде ще один зошит з природознавством.